Добрий день. З вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Так, запрос. Ну що? КВ ми програли. Зараз я покікую тих, хто не зіграв. Дені не зіграв, Валера. Зараз я подивлюся, що там твориться в іграх. А на іграх кланів ми дуже добре зіграли. На іграх кланів 53. Ми забрали всі нагороди, всі. О, Валера. А ну Валера 77. А ну він тут і є теж. Знаєш, тут зіграв. 16 тренувальних зелі. Йдемо в бій. За чорним еліком. 2000. Ха-ха, а де ж наш чорний елік? Ні, тут треба... Опа! Чорного еліка. Так. Що ми можемо йому дати? Одного того можемо дати, так? Одного цього можемо дати, так? Потім він хоче тут цього. Заклинання він хоче цього. Ну, а ми, як завжди, будемо грати шахтарями. Шахтарями і зробимо це. Військо в мене прокачується. Тут у мене 6,58 хвилин. Я тобі прокачаю, що золото. Королівський чемпіон, а потім наступне. Подивимося. Так. Три. Що тут грати? Тут нема що грати. Через 6 годин тільки золото появиться. І треба пам'ятати, що треба мені хижу навчити. Немає. Тут тільки через 3 доби. Що я би тут взяв? Тут, напевно, я візьму діаманти. Тут, напевно, я візьму, подивлюся по ситуації, або то, або то. Тут діамант, а от тут сірі шлоти такі є. Yeah.
Золото. Тут чорний еліксир. Вродної декпани і хранити. Лише вона може заповнити. Берем то. І потім ще посіки 4000 забрав. Любої ефективних методів, любої улучшення войск. І цю книжку берем. І будемо щось прокачувати тут. А що тут можна прокачати? Нічого не можу прокачати. І мені подобається тут вальки. Я хочу валюк прокачати. Валюк я немає ніяк. Взяти з того мені треба спочатку тих 18 мільйонів приходувати. 260 тисяч я не маю. 18 не буде 200 тисяч. 200 тисяч я не маю. 200 тисяч я не маю. Я буду мати 200, але треба 260 на вальки. По-друге, час прийде до того. Так, ну що, щось мені прокачалося тут. О, прокачався. О, прокачалося. Зараз ми його заповнимо. Зараз все зробимо. А де той пішов? Ух ти, який конкретний. Вообще обалденный. Так, стой. Ловушка. Прокачана до конца. Інший формат якось придумати, як знімати ці відео, щоб мене більше людей дивилося. А то я граю, маю прокачаний, ну дуже круто прокачано. Все я маю. Того нема підписчиків. Народ, підписуйтесь, я хочу стріми проводити. Мені треба 1000 підписчиків. Ну що тут мені зіграти? Тут нема що грати. З вами був Медовий Хлопчик. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал.